Носимі пристрої вже давно не є чимось дивовижним. Сьогодні на ринку існує безліч пристроїв, які дозволяють в тій чи іншій мірі слідкувати за своїм здоров'ям, переглядати сповіщення зі смартфону і таке інше. Є звичайні фітнес-браслети, які коштують дуже недорого, є смарт-годинники, які можуть бути дорожчими за середньобюджетний смартфон, і є Huawei зі своїми Watch. Декілька років ми усі гуртом сварили їх за те, що вони не мають права називатись смарт-годинниками, адже фактично це був фітнес-браслети з іншим форм-фактором. Але часи змінились, і вже вдруге за рік ми отримуємо дійсно новий та цікавий продукт, який зможе скласти конкуренцію гігантам цього ринку. Або не зможе. Чому? Дізнаємось в огляді Huawei Watch GT 3. Традиційно годинник представлений у двох розмірах – 46 та 42 мм. Не звинувачуйте мене у сексизмі, але складно сперечатись з тим, що більша версія є чоловічою, а менша – жіночою. Тому тестом меншої версії займалась моя дружина, а я вам передам коротко ті емоції, які вона отримала від користування. 46-мм версія є оптимальним варіантом для тих, хто хоче собі дійсно годинник. Він добре збалансований, не виглядає занадто масивним, як це було з Watch 3 Pro, важить усього 42 грами. Та завтовшки лише 11 мм. Менша 42-мм версія важить 35 грамів, їх товщина 10,2 мм. Незалежно від обраної версії, матеріалом корпусу є нержавіюча сталь, а задня частина годинника отримала композитний матеріал з полімерним волокном. Сталь легка, міцна, не боїться ані високих, ані низьких температур. Полімерний композит також легкий та міцний. І все це впливає на кінцеву вартість, про яку ми ще згадаємо пізніше. Чи зручно мені було користуватись великою версією годинника? Так, і мені навіть не довелось збільшувати розмір ремінця. Майже за 2 тижні користування я знімав їх виключно для підзаряджання, а в усіх інших випадках вони завжди були зі мною. Чи зручно використовувати меншу версію на жіночій руці? Питання трохи складніше, адже комусь вони можуть здатись занадто широкими. Так, на ринку існують більш тонкі пристрої, але їх автономність не надає змоги використовувати їх більше доби. Тепер щодо ремінців. Звісно ж, тут використовується стандартне годинникове кріплення 22 та 20 мм в залежності від моделі, і користувач має змогу обрати собі будь-який ремінець. Але не все так просто. В нашій країні кожна з моделей буде мати по 2 різні комплектації, від яких залежить не тільки комплектний ремінець, а й колір пристрою. Менша версія буде продаватись або зі шкіряним ремінцем, або з металевим з міланським платінням, з можливістю регулювання ремінцю від 130 до 190 мм. І в обох випадках корпус годинника буде золотим. А от більша версія може бути або зі спортивним фтореластомерним ремінцем та в чорному кольорі, або ось така, як у мене. Металевий ремінець та корпус без фарби, тобто стандартний колір нержавіючої сталі. Особисто я рекомендую обирати металевий ремінець, адже такий годинник виглядає більш виграшно, як на мене. Ну а розмір ремінця можна регулювати від 140 до 210 мм. На корпусі розташовані 2 фізичні клавіші, одна з яких відповідає за швидкий виклик обраного пункту меню чи тренування, а інша є клавішею назад і виклику меню. Ну і вона крутиться як механічна частина звичайного годинника. Завдяки цьому можна швидко скролити сторінки та змінювати масштаб в меню. Особисто мені не вистачає якоїсь тактильної віддачі цієї коронки, хоча б просто за допомогою вібро. Як і попередні GT 2, нові годинники від Huawei мають максимальний в класі рейтинг непроникності, який дозволяє занурювати їх воду на глибину до 50 метрів. Ну і плавати в басейні також дозволяється. Керувати годинником можна і за допомогою дисплею. Більша версія отримала AMOLED-дисплей 1,43 дюйми з роздільною здатністю 466 на 466 точок, а у меншої версії дисплей менший 1,39 дюйми. Плавність рухів, чіткі відповіді на натискання, насичені кольори та висока яскравість – усе це є перевагами, з якими не посперечатись. Посперечатись можна про циферблати. В фірмовому застосунку їх вдосталь, проте більшість привабливих – платні. Мінусом назвати це складно, адже така ж ситуація і у інших виробників смарт-годинників. Крім Apple, якби це дивно не було. Стандартний годинник працює в режимі темного екрану, який вмикається після повороту руки, тобто так само, як це реалізовано всюди. Є й місцевий варіант Always On Display, коли основний циферблат змінюється на спрощений, завдяки чому годинник завжди схожий дійсно на годинник. Особисто я вважаю це обов'язковим для усіх смарт-пристроїв, що ми носимо на руці. Але у випадку з Huawei Watch GT 3 не все так просто. Якщо використовувати Always On, то від повороту руки дисплей не активується, і я не можу побачити повідомлення, яке мені надійшло, і для активації мені треба натиснути або його дисплей, або на бічну клавішу. Це дуже незручно і ламає усю логіку такого годинника, адже першочергове завдання перегляду повідомлень стає складнішим. Я сповістив Huawei про це, і вони в свою чергу пообіцяли розібратися з тим, баг це чи фіча. Як і старші Watch 3, GT 3 працюють на базі власної операційної системи Harmony OS, і у порівнянні з минулорічним GT 2 це просто небо і земля. Усе працює блискавично, анімації швидкі та плавні, а магазин застосунків
Ну, тепер він є. Ви не знайдете там Telegram, Strava чи Spotify. Та й взагалі я побачив там тільки два корисні застосунки. Один з яких для тренувань, а інший компаньон для навігації. І усе. Чи проблема це, складно поки що сказати, адже ситуація буде змінюватись з часом. Що ще окрім тренувань вміють ці годинники? Переглядати сповіщення від абсолютно будь-якого застосунку є, але, як завжди, я не маю змоги відповідати на ці сповіщення. Виключення, звичайні SMS. Там нарешті доступні шаблони для швидких відповідей. Керування музикою з телефону є. Завантаження музики на годинник та прослуховування її через динамік чи Bluetooth навушники нікуди не поділись. Розмови через годинник також на місці. Будильник, ліхтар, компас – усе є. Хоч Huawei вже досить давно обіцяють нам можливість оплачувати їхніми пристроями покупки, жодних зрушень в цьому напрямку досі немає. І це є досить неприємним моментом у порівнянні з іншими гравцями ринку. І якщо бути щирим з вами і з собою, усі ці «але» переслідують ці пристрої роками. Але тими ж роками покращується інша складова – фітнес та здоров'я. Окрім цілком стандартних та відмінно працюючих відстеження кроків, кисню в крові та сну, Huawei додала нову функцію під назвою «Здорове життя», де ви обираєте, що вас бентежить, а застосунок підбирає для вас оптимальні показники кроків, активності, вправ, сну, дихання і періодично буде вам нагадувати про ту чи іншу активність. Окрім усього цього, Huawei Watch GT 3 вміють відстежувати рівень стресу та температуру шкіри, яка на декілька градусів відрізняється від звичайного. Нам температури, тобто нормальною температурою на зап'ясті є 32-34 градуси. Також слід пам'ятати, що усі результати вимірів є виключно довідковими і в жодному разі їх не можна використовувати для встановлення діагнозу самостійно. Зі спортивними тренуваннями усе чудово. Їх більше 100, як для відкритого повітря, так і для закритих приміщень. З'явився і персоналізований тренер з власним штучним інтелектом, який базується на окремих тренувальних програмах, які розраховані на досягнення тих чи інших результатів. Велика кількість підтримуваних систем GPS робить відстежування дуже точним та швидким. Ну і мені дуже подобається можливість повернутися на стартову точку маршруту у випадку, якщо ви бігаєте по якійсь невідомій території та заблукали. Найголовнішою рисою годинників Huawei була і є автономність. В залежності від сценарію використання, старша 46-мм версія може працювати від 5 до 14 днів. 5, якщо вимкнути постійно працюючий екран, відстеження всього, що тільки можна. 14, якщо вимкнути взагалі все. Менша 42-мм версія працює приблизно від 3 до 7 діб при тих самих варіантах взаємодії. Може здатись, що такі результати не вражають, але згадаємо останні годинники Samsung, які потрібно було заряджати щодня, ну або Apple Watch, де заряджання також є постійним ритуалом. Тож при всіх своїх мінусах годинники Huawei є найавтономнішими пристроями сьогодення. Ну і тепер про вартість та висновки. В залежності від розміру та ремінця, менша версія коштує від 7,5 до 10 тисяч гривень, старша від 8 до 10. У порівнянні зі старшими Watch 3 Pro, де використовується титан, сапфір і кераміка, це значно дешевше. У порівнянні з іншими гравцями ринку, це конкурентно. Проте тут наступає час вкласти на порівняльні ваги всі плюси та мінуси. З одного боку, ми отримуємо фантастичний зовнішній вигляд, неймовірну автономність, круті фітнес-функції та швидкодію. З іншого боку, відсутність нормальних застосунків, обмеженість взаємодії зі сповіщеннями та платні циферблати. Ну а що в смарт-пристроях важливіше саме для вас? Пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв та живіть і процвітайте!